Негода атакує. Закарпаття потерпає від великої води. Наразі підтоплено понад 6 сотень сільськогосподарських угідь, 170 гектарів пасовищ та пошкоджено 3 мостові переходи. Хвиля паводку перевищує 2-й ступінь захисту. У сільці на Іршавщині працює аварійна бригада у складі 15 рятувальників. У селі Вільхівка задіяли пересувну насосну станцію. Негода лютує, і побоювання напередодні таки справдилися. Тут на Іршавщині як угіддя, так і дворогосподарства знаходяться під водою. У межах Мукачева рівень води у Латориці піднявся подекуди на 4 метри. Такі дані автоматизованої гідрологічної станції. Про загрозу підтоплень наразі не повідомляють. Однак бурхлива хвиля зносить купу сміття із верхніх районів Закарпаття. Чи потонемо ми цьогоріч? Рівень води на річці Латориця у Мукачеві піднімається з рекордною швидкістю. А тони сміття зносить просто на її береги. А в обласному центрі рівень води у річці Уж перевищив історичний максимум. Востаннє таку позначку фіксували під час паводку у 1998 році. Можливі локальні суви, вихід річок із берегів та підтоплення населених пунктів. У зоні ризику – села, району, нижче по течії Ужа. У ніч на четвер рівень води в річці Уж перевищив історичний максимум. До цього найвищий рівень води тут фіксувався під час катастрофічного паводку у 1998 році – 348 сантиметрів відносно нуля. Вода продовжує підніматися, а найгірше те, що в найближчі години очікується нова хвиля опадів, яка йде на Закарпаття з боку Словаччини та Польщі.